на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, так, друзі, ми продовжуємо нашу ранкову програму «На всі 100». Зараз на студійному годиннику 7.44 ми працюємо наживо, наш номер 709240. Код нашого міста 0512. Слухайте нас на хвилях 92 FM, а Первомайська 105.9. Друзі, ну вже ми будемо розмовляти з нашими гостями за нашим круглим столом. Сьогодні мова піде про волонтерський проєкт правової допомоги у Миколаєві. Хто такі волонтери правової допомоги? Навіщо вони у Миколаєві та хто може стати учасником проєкту? І сьогодні про це нам розкаже Наталія Агнатуша, директорка регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Миколаївській області, та Артем Кривцов, керівник проєкту «Школа волонтерів правової допомоги». Вітаємо вас. Доброго в нашій ранку. Студії. Доброго ранку. Як у вас настрій, як у вас справи? Чудовий. На вулиці чудова погода, тому, власне, і настрій такий весна. Весняний, і передсвятковий. Але все ж таки, ось не дивлячись на те, що начебто настрій у нас такий весняний та святковий, як ви зазначили, так, тема у нас доволі така, насправді, серйозна, тому що я вважаю, що тема прав, вона не має бути якоюсь там веселою. Без хіхоньок і хахоньок. Ну, це точно. Розкажіть, будь ласка, про цей проєкт, хто взагалі ініціатор і як довго над ним працювали. Ну, я так розумію, що продовжуєте працювати. Насамперед, проєкт є одним із переможців конкурсу проєктів від управління молодіжної політики міської ради та отримав фінансування з міського бюджету. І основними організаторами даного проєкту саме є громадська організація «Центр політичного навчання», «Молодіжний центр наукової діяльності», «Регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Миколаївській області» за підтримки управління молодіжної політики, а також за підтримки Миколаївського міського голови Олександра Сінкевича. Ну, тоді, якщо ми вже заговорили за те, що це, по суті, є проєкт-переможець, так? То і гроші, ну, і ноги, і гроші ростуть звідти, правильно? Так. Якщо по-простому. Який бюджет виділено на цей проєкт і чи залучались якісь ще додаткові інвестиції? З міського бюджету ми отримали 5370 гривень. Також отримали спонсорську допомогу від інших громадських організацій та працівників бізнесу. Ну, в принципі, цього вистачає, правильно? Так. Давайте поговоримо про те, хто такі правові волонтери, так? Чим вони займаються і чим вони можуть бути корисними. Так, ну, я скажу, що взагалі волонтер – це така людина, яка за власним своїм бажанням готова витрачати свій час, свої людські ресурси, свою енергію, там в чомусь талант, навички, вміння на користь суспільству або на користь конкретної людини. Да? І останнім часом ми бачимо, що волонтерська діяльність, вона дуже багато знаходить своїх прихильників. І насправді сьогодні волонтери є всюди. Вони є в громадських організаціях, благодійних фондах, наприклад. Органи пробації теж мають своїх волонтерів. Ну і, власне, система безоплатної правової допомоги теж залучає на сьогоднішній день таких волонтерів. А навіщо вони потрібні і що вони будуть робити? Безоплатну первинну правову допомогу надають в Україні всі органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування. Вторинну правову допомогу надає система безоплатної правової допомоги. Але не всі громадяни на сьогоднішній знають про те, що вони безоплатно мають право на отримання первинної правової допомоги. Мабуть, те якраз, про що ми кожного етеру спілкуємося, що наші слухачі все ж таки мають знати свої права, і тому зараз теж у нас йде така просвітницька робота, по суті. Безумовно, але, як показує нам опитування, лише понад 20% громадян знають про те, що вони мають право на отримання такої допомоги. І, власне, саме волонтери, вони будуть сприяти поширенню такої інформації про те, що можна отримати таку допомогу. Вони будуть долучатися до організації проведення правопросвітницьких заходів для вразливих категорій громадян. Дітей, дітей-сиріт, внутрішньопереміщених осіб, учасників бойових дій, осіб з інвалідністю. Також будуть приймати участь у моніторингових заходах щодо якості надання правових послуг. Тобто будуть сприяти в поширенні інформації про те, де можна отримати таку допомогу, щодо адреси розташування найближчої точки доступу системи безоплатної правової допомоги або іншого органу. Також будуть перенаправляти таких клієнтів до відповідного органу, де можна отримати таку допомогу. Ну, наскільки я правильно зрозуміла, то, в принципі, вже волонтери у цій системі є, але ви набираєте ще інших, правильно? Так, да, безумовно, їх не так багато, і ми хочемо долучити якомога більше таких громадян, які будуть зацікавлені в тому, щоб долучитися до цієї мережі. Ну, насправді, я так розумію, що це вже не перша акція, коли ви долучаєте
волонтерів, так, там шукаєте таких людей, які готові отримувати нові знання і віддавати свій час і ці знання іншим людям, так? Наскільки взагалі активно йде молодь, ну і не тільки молодь до вас? Я скажу так, що кілька днів назад ми вже створили таку подію, да, і повідомили в соцмережах про те, що це стартує такий проєкт і можна подавати заявочки. І вже на сьогоднішній ранок у нас 14 молодих людей з міста Миколаєва подали такі заявки на участь у конкурсі. Але час, коли можна подати таку заявку, триває ще до 1 квітня. І ще враховуючи час. Те, що кількість учасників, які ми зможемо охопити, для кого будемо проводити таке навчання, буде 40 осіб, то я думаю, що до 1 квітня цих осіб буде набагато більше, і відбиратися вони будуть вже на конкурсній основі. А які вимоги тоді до конкурсантів? Ну, скажу так, як таких особливих вимог взагалі немає. Для нас головне, щоб це були люди, які бажають долучитися до мережі волонтерства, до волонтерської діяльності. Також готові були витрачати свій час і ресурси. Ресурси, взагалі, які ви маєте на увазі? А свої людські ресурси, тобто вміння, навички, час. Тому що люди навички, то розуміють це по-різному. Зараз можна зрозуміти, можливо, там зарплатню свою ні, абсолютно. Ось, це потрібно конкретизувати. Волонтери – це взагалі люди, які не очікують за свою роботу якоїсь винагороди і якоїсь грошової, скажімо так, виплати. Тому, власне, єдина вимога, яка буде до цих людей, це, враховуючи те, що це молодіжний проєкт, то це обмеження за віком від 16 до 35 років. А, власне, щодо освіти, сфери діяльності, жодних вимог немає. Це може будь-хто у цьому віці, хто просто бажає долучитися до проєкту. Тобто але не потрібно бути юристом для цього? Абсолютно. Але все ж таки, я так розумію, там має бути щось вказано таке, за що ви будете потім відбирати, оскільки буде конкурсна основа. Тому що тільки всього 40 місць. Чим вас можна зацікавити? Це має бути мотиваційний лист. І в залежності від того, як учасник, да, опише свою мотивацію, чому він хоче долучитися, чому йому це цікаво, взагалі, як він бачить себе в цій діяльності, власне, і будуть відбиратися учасники. Ну, це вже залежить від кожного. Розкажіть, будь ласка, про формат та спікерів. Насамперед, в даному проєкті буде використовуватися новий формат. Зокрема, ми запровадили в нашому проєкті на початку заходу Open Space, який має тему «Правова допомога в громаді». Насамперед, цей Open Space буде складатися з 6 спікерів. Спочатку надається по 10 хвилин кожному на виступ, а потім інший час – це публічне обговорення даних питань, які будуть поступати саме до спікерів. Основними спікерами на цьому Open Space будуть саме це депутати Миколаївської міської ради, також представники управління молодіжної політики, правоохоронних органів та Інституту омбудсмена в Миколаївській області. Потім буде також дуже цікавий інтерактивний тренінг з публічних виступів та ефективних комунікацій. І інформації насправді буде дуже багато. Головне, і це все за один день. Встигли і це, сприймати. І це ще не все. І це ще не все, так. Також будуть цікаві тренінги на тему провайдери з надання правової допомоги, також робота з клієнтами, яку саме будуть надавати громадські організації. Зокрема, це правозахисне об'єднання «Ти ж юрист» та обласна організація Союзу юристів України. Ну і на завершення буде також цікава тема – це волонтер та медіаресурси, вплив ЗМІ та соцмереж. Зокрема, хочемо запросити вас виступити спікерами з такою темою на нашому проєкті. Ось так. Отже, тоді коли ж відбудеться проєкт, і тому що ми тепер знаємо, що реєстрація відкрита до 1 квітня, так? Тобто проєкт відбудеться вже безпосередньо, сама школа, навчання і тренінги, про які ми говорили, так? Відбудуться коли і де? Сам захід відбудеться вже 4 квітня. В приміщенні Миколаївської міської ради за адресою місто Миколаїв, вулиця Адміральська, 20. І як ми хочемо зазначити, щоб всі розуміли, що це не можна сказати, що буде відкритий захід, оскільки для його участі треба все ж таки продбати про це завчасно і подати заявочку ще до 1 квітня. А вже після розгляду всіх заявок організаторами буде надіслано кожному відібраному учаснику запрошення на захід, де буде зазначено,
і час, і місце, і дата. Початок заходу о 10-й годині. Так, але все ж таки, чому ми запитуємо? Тому що учасники мають розуміти, скільки вони будуть зайняті саме цього дня. Тому що розуміємо, що в наших реаліях ну, просто сидіти вдома неможливо, і є роботи, щоб якраз все це посунути і всім було зручно. Так, щодо тривалості заходу, то він буде проходити з 10-ї години до 16-ї. А реєстрація, наскільки ми зрозуміли, обов'язкова і є вона в інтернеті, чи можна зареєструватися якимось іншим чином? В принципі, ми в інтернеті розробили подію, а також за навчальними закладами будуть надіслані спеціальні листи, на яких будуть знаходитись QR-коди, завдяки яких можна зареєструватися на даний проєкт. Просто наводимо телефон, так, на QR-код, і автоматично так. Відкривається посилання в телефоні або в планшеті. Так. Так, ну, посилання на, для того, щоб заповнити заявочку, вона є в відкритому доступі в мережі Фейсбуці, на сторінках регіонального центру з надання безоплатної правової допомоги і громадської організації, яка є організатором. Ну, я думаю, наостанок варто ще запитати ось, власне, про волонтерів. Наскільки ми зрозуміли, що 40 місць, кількість обмежена, але все ж таки, ну, це не 100%, що всі 40 стануть волонтерами. Так, безумовно. Ми розуміємо, що, по-перше, дехто буде долучитися до такої діяльності вперше, і для того, щоб для себе зрозуміти, чи хоче людина займатися далі волонтерською діяльністю чи ні, то вона цього дня, власне, має для себе зрозуміти і прийняти вже остаточне рішення, чи готова вона далі вже з нами співпрацювати. Безумовно, чому такий спектр наших, скажімо так, тренінгів, да, різноманітний, для того, щоб максимально показати роботу волонтера. Да? Це і робота з клієнтом, і взаємодія з громадськими організаціями, благодійними фондами. Це соцмережі і волонтер. Власне, я думаю, що протягом такого насиченого дня, ну, вже кожен для себе прийме такі відповідні висновки, да, або щодо бажання долучитися до волонтерської діяльності, або, можливо, хтось буде ще в процесі, знаєте, роздумів. Але ми розуміємо, що всі 40, звісно, не будуть потім в подальшому 100% волонтерами. Але сподіваємося, що більша частина, принаймні, точно долучиться. Ну, принаймні, в них буде нова інформація та нові знання, досвід. І це вже є плюс. А чим будете мотивувати так учасників залишитися? Тому що, насправді, робота буде не з простих, так, не найпростіша робота. І все це, ну, на безоплатній основі, так? Тому що волонтерство, в принципі, то на то воно і є волонтерство. Ну, по-перше, це для кожного будуть нові знайомства, новий статус, да, волонтера, це вже нові можливості. Так само це нові знання, які будуть отримані під час саме 4 квітня, під час заходу, від професійних спікерів. Це будуть адвокати, це будуть юристи, це будуть журналісти, представники правоохоронних органів, органів виконавчої влади місцевого самоврядування. Також мотивацією є те, що особа зможе розкрити себе, да, і якісь свої навички поза основним видом своєї діяльності. І, власне, можливо, потім в житті це відіграє для неї там таку велику роль. І ми знаємо, що дуже багато волонтерів, коли вони починають свою діяльність, да, в одному напрямку, але потім вони самостійно створюють свої власні якісь громадські організації, благодійні фонди, да, вони вже потім приймають участь і вже організовують свої проекти, подають заявки на участь у таких величезних, скажімо так, якихось проєктах, де є донорами якісь міжнародні організації. Тобто, власне, це є і мотивація. Ну, мені здається, це ще плюс великий для молоді, тому що сам проєкт направлений на молодь, так, тому що у молоді, яка щойно вийшла з університету, так, зазвичай відсутній досвід роботи, ну, принаймні офіційної, так. І дуже-дуже багато роботодавців, шановні слухачі, звертають увагу саме на участь у громадських організаціях і волонтерських проєктах. І це є, безперечно, плюсом, тому що для деяких роботодавців це навіть більше означає, ніж участь, ніж, точніше, офіційне працевлаштування і досвід роботи десь, участь у якраз у таких громадських проєктах, таких ось благодійних, так, волонтерських рухах. Однозначно. Насправді, я думаю, що кожен наш слухач буде сам вирішувати, так, що для нього буде ось такий захід або інший, це буде урок, досвід або все ж таки... Звісно, ми просто розказуємо, що вони є. Так, або такий щасливий бонус, квиток у якісь майбутні перспективи. І на цьому, друзі, будемо завершувати нашу програму на всі 100. Хочу нагадати, що сьогодні для вас працювали за операторським пультом Любов Таран, Денис Бубков.
Та Світлана Вовк, з нами сьогодні були Наталія Гнатуша та Артем Кривцов. Дякуємо вам за візит, бажаємо успіхів і сподіваємося, що всі 40 учасників все ж таки залишаться волонтерити. Ще почуємось. 100% енергії ранку.